For Honor, нова мультиплеєрна гра від Ubisoft, ігнорує все те, що ви вчили у школі на уроках історії, і зводить на одному бойовищі стереотипних лицарів, стереотипних самураїв та ще більш стереотипних вікінгів у рогатих шоломах, голих по пояс і кожного п'ятого з яких звуть Рагнар. І все тому, що це неабияк круто. З вами Олег Куліков, і ви дивитеся відеоогляд For Honor на Play.ua. Іграм насправді ніяким боком не впала історична достовірність, якщо немає продуманого ігроладу, відполірованих механік, порівняної глибини та різноманіття ситуацій. І саме на це розробники For Honor витратили понад 5 років, створивши найбільш осмислену систему фехтування в іграх. Так, тут є вигадлива мета-гра про контроль за територіями, є веселий режим Домініон, який приносить трошки свіжого повітря в стару концепцію захоплення точок, є шикарна кастомізація і система характеристик, є непогана кампанія з недопрацьованою історією, але різноманітними ігровими ситуаціями та дійсно хорошими босами, і є божественна, просто божественна анімація, яка передає всю силу ударів, всю цю контактність бою великих спітнілих мускулистих чоловіків або граційних жінок, як вже кого обрали, але все це геть сторонні речі, призначені швидше приманити і розважити звичну аудиторію більш стандартних мультиплеєрних ігор. Основою For Honor все ж таки є двобої. Жодних бантиків, фантиків, свистілок і приділок. Просто двобій. Один проти одного. Система під назвою «Мистецтво битви» на перший погляд проста. Є умовних 3 стійки, вони ж напрями удару. Блокуємо ворожі удари, обираючи той же напрям, звідки йде ворожа атака, і атакуємо неприкритий бік. Не ловимо гав, не пропускаємо ударів, от і все, ти переможець. Це вже потім ви починаєте розуміти, що є купа додаткових механік, є комбінації ударів, кровотеча, приголомшення, відбивання ударів, ухиляння, унікальні особливості кожного з 12 стартових героїв. І тут, нарешті, ти починаєш розуміти, що попри свою зовнішність вигадливого чувачі на смерть, For Honor – це файтинг. Причому файтинг доволі нетиповий, адже він передусім розрахований на людей, які у файтинги зазвичай не грають. Адже тут зовсім інша обгортка, тут зовсім інша взаємодія двох людей між собою. Усе це приємно бавитись. Це доволі глибока система, яку хочеться опановувати. І от заради цих кількох прекрасних хвилин двобоїв у For Honor хочеться повертатися знову і знову. Це одна з тих небагатьох ігор, де не тільки росте рівень твого персонажа, а й зростають твої власні уміння, причому часто набагато швидше. Адже ти грав. Опановуєш ухиляння, ти вчишся контрити пробивні прийоми, ти вчишся відбивати вже відбиті удари, а це поле для підвищення майстерності тут справді не оране. Під час двобоїв ти не метушишся, ти більше думаєш, а не дієш. І от як у фільмі «Сім самураїв», початок бою – це більше гра в дивоглядки, перевірка витримки, хто перший з вас двох зірветься. Це кілька хвилин лютої зосередженості і напруги, що їх можна зрівняти тільки зі складним заїздом у дерт-раллі, особливо у бісовому Монте-Карло на льоду, або пошуками нового вогнища у Dark Souls, і неважливо, переміг ти тут чи програв, коли бій закінчується, напруга припиняється, і це настільки приємно, що, повірте, це одні з найкращих вражень, які тільки може подарувати гра. Я не знаю, якою For Honor стане за рік чи за два, яких бійців нам ще додадуть, які режими також докинуть, чи з'являться ще якісь фракції. Насправді неважливо, бо ця невідомість – це звична справа для всіх мультиплеєрних ігор. Втім, Ubisoft, компанія добра, вона вже показала на прикладі Rainbow Six і Divizii, що вона вміє підтримувати свої проекти і не полишить розвиток цього прекрасного світу тисячолітньої війни. For Honor – це гра, яка змогла показати нам справді щось нове, і незважаючи на проблемне з'єднання зі системою peer-to-peer, ні технічні косяки, це все грі не заважає. Це черговий сміливий експеримент Ubisoft, який вкотре вдався. Це розумний і глибокий тактичний файтинг з інтимною камерою на кшталт Resident Evil 4 і однією з найкращих боївок в історії ігор. І якби мене попросили підібрати, напевно, найкращу аналогію для For Honor, це просто ідеальна ігроверсія книжки «Шлях меча» Генрі Лайона Олді. Тільки зброя у For Honor не говорить. Що ж, на цьому все, а докладнішу версію огляду у текстовому форматі ви можете прочитати на нашому сайті, куди ми вам радимо зазирати якомога частіше. На все добре!